порівнянні порізи двох ножів. Це Кламберг наші і Віндєта. Обидва ножа призначені для колючих ударів, але от, завжди було цікаво, чи оця фламбергоподібна форма леза, вона дасть щось для порізу, чи не дасть. Зараз ми це знаємо. Перше беремо Віндєту. Так, жировий слід на дві третини, отак от, чик, дві третини клинку повністю заліз. Ну, це не дивно, вона вузенька. І довжина порізу десь, ну, сантиметр, 5, так, сантиметрів. 6, мабуть. Глибина, ну, до дерев'яхи, а тут на початку слабенько. Ну, не слабенько, точніше, але не до кінця. Далі тут лезо вже як сходило, воно прорізало до самої палки. Ну, все одно приз дуже сильний. Неочікувано від Віндєти таких сюрпризів ми не ожидали. Зараз пробуємо на іншому місці, десь я, мабуть, сюди, наверное, лупану фламбергом. Так, от ми лупанули, ось у нас перший був приз, а ось другий. Ух, блін. Ніфіга себе. От вони зійшлися в один, але ну, тут чітко простежується. Оце ось поріз фламбергом. Поріз значно сильніший, ніж просто ось це був перший, оце ось другий. Значно сильніше прорізало, ніж в ліс. Отак от. Ну, це більше, ніж на 3/5, мабуть, клинка. Чи 4/5, мабуть, не. Короче, розрізав він взагалі тут все в хлам, повністю до палки, тут і м'яса не лишилось. Два окремих куска одним ударом. Тобто робимо висновок, що такі фламберги дійсно мали сенс у середньовіччя. Ще, звичайно, цікаво було порізати на великих кусках м'яса, але ну, щоб подивитися, наскільки максимально вона видасть поріз. Але ми не були готові до таких поворотів событий, тому поки що все. Всім привіт, Blade Brothers Knives, наші ножички.